Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 20-річний хлопець госпіталізований в лікарню швидкої допомоги з закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку і закритим переломом стегна. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, вчора на вулиці Тарнавського в Тернополі його збив автомобіль. Виклик про аварію надійшов у швидку о 20:27. Хлопець перебігав проїзну частину, каже Ольга Гах. Як розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басалига, пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Водію авто 27 років він їхав на авто марки «Джип». $230 000 захисних масок відправив уряд на Тернопільщину. Їх привезуть з Дніпра. Про це під час прес-конференції повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Також він розповів, що на засоби захисту для медичних працівників, поліції і рятувальників, дезінфекційні засоби та обладнання, яке може знадобитися в лікарнях області, виділили 2 мільйони гривень з обласного бюджету і ще 2 мільйони з міського бюджету Тернополя. За словами Володимира Богайчука, у районних центрах в інфекційних відділеннях є 400 ліжок, де прийматимуть хворих з підозрою на коронавірус. Зварська районна лікарня, це Козівська, це Підволочиська районна лікарня, це міська лікарня, так, Буршівська районна лікарня, Чутківська, тобто де є інфекційні ліжка, це ми можемо надавати, ну, принаймні, ми почнемо з того, що якщо хворий, наприклад, чи контактний, і там потрібно буде їх цей, ми їх будемо, скажімо так, госпіталізовувати в такі відділення. Це тернопільська лікарня швидкої допомоги. Основний медзаклад, де лікуватимуть хворих на коронавірус. Наскільки вона готова на сьогодні, розповіла лікарка-інфекціоніст обласного управління охорони здоров'я Олена Герасименко. Бокси наші забезпечені індивідуальними засобами. Це є маски, респіратори FFP3, також маски одноразові, є комплекти, є тонометри, є пульсоксиметри і є бактеріцидні лампи, які присутні вже в палатах. Забезпечені ми також для лікування і дезінтоксикаційними засобами, і засобами для знезараження. Якщо коронавірус виявлять у дитини, її лікуватимуть в міській дитячій лікарні, розповіла завідувачка інфекційного відділення цієї лікарні Ольга Дивоняк. За її словами, зараз лікарі забезпечені захисними костюмами і респіраторами на тиждень. Інфекційне відділення розраховане на 50 ліжок, знаходиться по вулиці Купчинського, 14. Має в своєму складі 16 боксів, з них 8 мейснерівських боксів і 8 напівмейснерівських боксів. Тобто це бокси, які повністю працюють автономно. Вони мають в своєму складі передбоксник, де може помити руки лікар, який оглядає хворого, бокс, сама палата і санвузол. На першому поверсі є вихід на вулицю. Таким чином це зроблено для того, фактично відділення побудовано по типовому проєкту, для того, щоб чітко розмежувати потік хворих, які поступають у відділення. Спеціальних тестерів для визначення коронавірусу в області немає, повідомила виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, згідно із розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, такі тестери є тільки в Києві і у прикордонних областях. На Тернопільщині діагностуватимуть інфекцію методом виключення. У нас є тест-системи для визначення грипу А і Б. Тобто ми працюємо методом виключення. Якщо поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію, з симптомами підвищена температура, кашель, нежить, ми виключаємо діагноз грипу А і Б, і тоді біоматеріал відправляється в вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. Для того, щоб відправити такий біоматеріал, у нас є спеціально обладнана машина. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Оксани Чайчук, лабораторний центр отримує інформацію про всіх людей, які приїжджають з країн, де зафіксували захворювання на коронавірус. Каже, на всіх українських кордонах цілодобово чергують працівники обласних лабораторних центрів. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вчора на 18-ту годину на коронавірус захворіли 82 549 людей в майже 50 країнах світу. Від вірусу померли 2810 осіб, вилікувалися понад 33 тисячі, розповів Володимир Богайчук. За його словами, в В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. В
Виставку картин «Край» київської художниці Ганни Миронової відкрили у Тернополі в арт-галереї «Бункермус». Експозиція складається з трьох серій «Край», «Горизонталі» і «За тачією». За словами авторки, це графічні рисунки, виконані сірим олівцем на білому папері. В цій серії, якщо передивитися, є такі білі кусочки на кожній роботі з різного краю. Ну, така, нібито якийсь рух, гра, таке залишений оцей білий. Це, скоріше, зображення якихось нематеріальних речей, це, ну, наприклад, пам'ять. За кожною роботою є якась подія або якісь місії. За словами Ганни Миронової, на створення одного великого рисунку витрачає близько місяця. Використовує у своїх роботах графічну техніку. В основному без резинок, бо олівець він не витирається і просто розмажиться. І тому треба вже так робити без витирання. Якщо десь промахнувся, то треба, ну, наприклад, якщо потрібно зробити якийсь тон і десь взяв сильніше, то вже потрібно всю роботу доробляти, дотягувати до цього тону. Анна Миронова живе і працює в Києві, займається живописом, графікою, фотографією. У неї 16 персональних проєктів та участь у понад 100 групових виставках. У 2015 році вона стала лауреаткою Всеукраїнської трієнале графіки. У 2016 році – одна з 25 у рейтингу Forbes – найуспішніші представники сучасного українського мистецтва у віці до 40 років. Також вона лауреатка премії імені Олександра Данченка 2018 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.